знову переходить на літній час, тому ми вирішили запитати у бригівчан, чи впливає це на їхнє здоров'я. Ходімо. Добрий день. Стрілки годинника переводять на літній час. Скажіть, чи впливає це на ваше здоров'я і ваше ставлення до цього? Не впливає абсолютно. Не впливає. Так, відносяться позитивно до цього. Позитивно. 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 Впливає це на ваше здоров'я? Абсолютно. Абсолютно. Стрілки годинника переводять на літній час. Як ви до цього ставитесь і чи впливає це на ваше здоров'я? Ні, не впливає. Та нічого не впливає. Я думаю, що все нормально. Так як було, так і є. Нормально, ну зразу треба привикнути, та й все буде добре. Спати хочу. Тобто погано, що переводять, так? Ні, добре. Добре, що переводять. Ні, ну якось воно так, все одно по ночах спати не можу. Дуже помічаю зміну години взад, вперед, тому що я встаю дуже рано, в 5 годині ранку, і воно на мене якось не дуже впливає. Може, комусь воно важче, а мені нормально. Раніше, пізніше. Я того не відчуваю. Ну, я знаю. Я взагалі люблю стабільність. Мені більше подобається, як воно без змін. А це впливає на вас, коли час проводиться? Ну, воно трошки впливає. Та. Трошки впливає. Людина привикає до одного. Взагалі люди, я вважаю, все життя з давніх давен жили по сонцю, по місяцю. Це наші такі традиції від прадідів. Скільки годинників переводять на який час? Скажіть, будь ласка, як ви до цього відноситесь? Чи впливає це на ваше здоров'я? Впливає, дуже тяжко вставати зранку непривично, тому що швидше треба просинатися. Бо то тільки збій і для здоров'я, і для всього. Ага. Я вважаю, що не потрібно. Ну, звісно, тому що я живу на місці. Росія не переводить, Білорусь не переводить, там ще деякі країни не переводять годинники. Ну, а то ж воно впливає і на здоров'я людей. І люди почуваються, а ті, котрі мають давлення, котрі хворі на серце, то ж дуже шкодить на то. І от на місці держави я би зараз от перевела б годинник і більше не переводила б. А мені все одно. Мені щось не впливає на літній день так. Ну, день-два від сили і все. А так мені не знаю. Ой, на моє здоров'я багато чого іншого впливає. Я вже на таке навіть не звертаю уваги, якщо зре. Чи погано, чи добре, що переводять годинник? Ну, погано те, що обіцяють, що не будуть, а потім переводять знову. Ну, тобто, сказали би якось конкретніше, що от будемо чи не будемо, і тоді люди би заспокоїлись, мені здається. Отак. Я бажаю, щоб сиділи вдома, менше по вечорах лазили, то буде набагато краще. З приводу того, що будуть переводити на літній час, відношусь позитивно, нормально, це нічого не впливає ні на стан здоров'я, ні на емоційний стан. Чому? Наприклад, швидше лягти, швидше встанеш, фактично ролі воно не відіграє. Лише один день. І все. А так воно все класно, все супер, все чудово, все на висоті, всім гарного настрою. Супер.